В першу чергу глава української держави повинен прийти з чітким планом повернення Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим. Відновлення територіальної цілісності української держави. Це за Конституцію йому положено. Так. Це не тільки за Конституцію. Це за покликанням президента. Це за його функцією і це за основним завданням сьогодні для кожного українця. Безпека країни і відновлення наших кордонів. І там було багато дискусій. Хтось каже про необхідність Будапештського меморандуму. Ну, напевно, не знають про те, що у 2014 році ми вже це робили. Американці і британці, тоді я був прем'єр-міністром, ми вимагали у Росії провести консультації по Будапештському меморандуму, Росія відмовилась. Росія відмовляється виконувати Мінськ, який вона підписала. Росія відмовляється виконувати рішення Ради безпеки ООН, за які вона проголосувала. Росія відмовляється забратись геть з України. І Путін сьогодні думає тільки про одне. Як зробити так, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні і поставити під питання легітимність новообраного президента? І як повернути Україну в своє лоно? Це перше, з чим зіткнеться новий глава української держави. Друге – це національна безпека і оборона. Російський агресор зупинений. Але чи зупинився Путін? Ні. І я не чую від кандидатів в президенти конкретної відповіді. Перше – як відновити територіальну цілісність? Друге – як повернути Донецьк, Луганськ і Крим? І третє – як зробити українські збройні сили такими, щоб вони не тільки протистояли Росії, щоб вони не допустили подальшої агресії, щоб Україна реально стала членом НАТО. Арсеній Петрович.